Ну, а ми рухаємося далі темами. В українських судах хочуть впровадити штучний інтелект. Не тільки суд у смартфоні, а от і такі нововведення у вигляді експерименту хочуть вести в суді. Міністерство цифрової трансформації і Вища рада правосуддя почала роботу над адмінним проєктом впровадження штучного інтелекту в судову систему. Як до цього ставляться адвокати, котрі безпосередньо приходять до суду? Поспілкуємося з Григорієм Шепітко, він безпосередньо адвокат. Григорію, вітаю вас. Штучний інтелект у суді. Наскільки ефективним може бути цей експеримент і як до нього ставитися? Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що таку можливість і застосування штучного інтелекту в системах правосуддя, вона вже давно обговорюється в міжнародній спільноті, і деякі країни вже досягли успіху у запровадженні таких систем, і серед них є ряд розвинених країн, це і Франція, і США, і Китай. Російська Федерація, до речі, також застосовує вказані системи. При цьому в Україні вказане питання почало обговорюватися нещодавно. І хочу зазначити, що вказані питання вже і регулюються міжнародними нормативними актами, зокрема Європейською етичною хартією про застосування штучного інтелекту. І тому запровадження таких систем можливо з урахуванням позицій і визначених в вказаному документі, зокрема, до нього відноситься принцип призначеного для користування контролю, відповідно до якого суддя в будь-якому випадку має можливість не погодитися із рішенням, запропонованим штучним інтелектом, і прийняти власне рішення. А учаснику повинна бути надана можливість прямого звернення до суду без застосування штучного інтелекту. Тому застосування таких систем в цілому, я вважаю, що воно в духі часу і є можливим з метою автоматизації тих чи інших рутинних процесуальних питань, які зводяться фактично до технічного. Разом із тим, повноцінної заміни суду штучним інтелектом я не вважаю за можливим, оскільки при вирішенні процесуальних питань, при вирішенні спорів суд керується і іншими критеріями, які неможливо фактично і технічно автоматизувати. Це принципи справедливості, гуманізму при визначенні тих чи інших питань. Є велика кількість оціночних і ціннісних критеріїв, закріплених в законі. І їх критерії формуються в процесі становлення особистості спеціаліста, судді, його соціалізації. Тобто це неможливо відтворити в програмному алгоритмі. І тому, Григорію, якщо говорити про справи, які може розглядати штучний інтелект, то що це може бути на прикладі кейси? Це, приміром, може там якісь штрафи вирішуватися? Ну, тобто, самі прості, я вірно розумію? Так. Ну, самі прості спори, при цьому вони є дуже кількісні. Тобто це можуть бути штрафи, дійсно, це можуть бути адміністративні правопорушення, це можуть бути безспірні питання цивільно-правових відносин, ті ж наказні провадження. Це можуть бути дрібні процесуальні питання, ті самі відкриття проваджень, там ще інші питання. Це можуть бути і основні рішення, які, от, наприклад, і Китаю, воно, штучний інтелект застосовується при підготовці проекту, і судді пропонується штучним інтелектом прийняття того чи іншого рішення, а далі вже вирішує суддя сам. Тобто це економить його час при підготовці до розгляду справи. Фактично, автоматично там аналізує ті чи інші процесуальні особливості справи і з урахуванням чинної нормативно-правової бази. Якщо це говорити може бути про довіру механізмом. Якщо говорити про довіру до такої системи, зрозуміло, адвокати, вже розуміючи світову практику, а щодо простих громадян, як ви вважаєте, чи будуть вони довіряти таким рішенням більше, ніж звичним суддям, з рахунком того, що довіра до судової системи в Україні надзвичайно хитка штука, можливо, навпаки, будуть просити впровадити штучний інтелект на всі справи, не тільки на штрафи, чи от протилежно не будуть довіряти системі? Ну, тут, думаю, що не буде однозначної думки, і як у адвокатів, так і у суспільства, тут є за і проти, як запровадження, так і проти запровадження. Проти запровадження можуть бути такі думки, як те, що особа, коли звертається до суду, вона в тому числі шукає
хто б його вислухав і хто б надав йому психологічні оцінки. Тобто очікує комунікації. Я це бачу навіть у тих питаннях, от у нас наразі існує письмове провадження. Для деяких клієнтів порядок розгляду справ в письмовому провадженні таке, вони не розуміють, як це, вони їх не почують, їх не побачать, їх не заслухають в суді. Тобто, ну, є такий психологічний бар'єр. Тому, ну, з іншого боку, в автоматизації процесів існує і інше. На них неможливо вплинути, на них неможливо тиснути, на них неможливо якимось чином, їх неможливо корумпувати. Тобто це підвищить, з одного боку підвищить рівень довіри, з іншого боку це питання буде вже скоріше не підвищення довіри, а доступності. Тобто це психологічний бар'єр, який може бути в застосуванні таких систем. Чекаємо на впровадження цього експерименту. Можливо, він так само, як і в Китаї, запрацює з величезним успіхом і дозволить розвантажити наші суди, які деякі з них абсолютно не мають часу на розгляд важливих справ через оці штрафи, паркування і тому подібне. Григорій Шепітко, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Спілкувалися про впровадження штучного інтелекту у судову систему України. І от, зокрема, на одному з ресурсів знайшла коментар експерта. Треба забезпечити суди належним фінансуванням. Зокрема, у всіх судах нашої країни елементарно повинен якісно працювати інтернет. Про це сказав заступник голови ВСП Олексій Маловацький. І, до речі, низка одеських судів нині потребують негайного фінансування. Там немає елементарно канцелярії. Про це пишуть вони на своїх сторінках у Фейсбуці. Голова правового комітету Верховної Ради Андрій Костін повідомив, що адвокати вже давно використовують спеціальні автоматизовані програми для аналізу документів у своїй роботі. Штучний інтелект вже працює в судових системах США і Китаю. Про це говорив, власне, наш експерт Григорій Шепітко. Єврокомісія в 2018 році прийняла етичну хартію про використання штучного інтелекту в судових системах. Головне в рамках пілотного проєкту зафіксувати, які можуть бути негативні наслідки, потім провести відповідну роботу, врегулювати алгоритми, можливо, і навіть впевнений, що треба буде прийняти не тільки законодавчі, але й ряд підзаконних актів, щоб система штучного інтелекту могла бути застосована, сказав Костін. Ось таку інформацію нині маємо про штучний інтелект. Чи підтримуєте ви таку ініціативу і чи готові, аби ваші справи розглядалися в суді роботом, роботизованою інтелектуальною системою, а не якимось з суддів? Як до цього ставитися? Можете телефонувати до нашої студії і говорити свою думку, бо нам важливо її почути. Або ж дописувати нам на Viber. Ми там також читаємо вас, бачимо ваші повідомлення і готові поговорити про них в ефірі.